Противник продовжує наносити ракетні удари по території України. Загалом протиповітряною обороною знищено 9 повітряних цілей. Зенітні ракетні війська повітряних сил знищили сьогодні 2 літаки винищувачі Су-30, 2 безпілотні літальні апарати та 3 крилаті ракети. Також зенітними ракетними підрозділами сухопутних військ знищено ще 2 безпілотники окупантів. Авіація повітряних сил продовжує виконувати спеціальні завдання в українському небі. Під прикриттям винищувачів ударні групи штурмовиків та бомбардувальників наносять ракетно-бомбові удари по позиціях окупантів. Все буде Україна. Тримаємо стрій.